Вибух у Сумах. Такий стався сьогодні вранці у магазині «Саммаркет» на вулиці Героїв Крут, 60/4. Тут в магазині «Саммаркет» близько 4 години ранку сьогодні розбили скло та кинули вибуховий пристрій. Як дізналися про вибух? Ну, мені позвонив начальник охорони магазину і сообщив, що зайшов взрив. Втрати якісь є, збитки? Ну, звісно, після взриву є пошкодження майна. Приблизно наскільки оцінюєте збитки? Ну, зараз не можемо сказати, наскільки. Проте усередину нас не пустили. Бо я приїхав, поліція вже була. Тобто я бачив лише вибите одне вікно, з машини пройшов сюди і все. Тобто, за що тут сталося, ну реально, я ще не в курсі. Сподіваюся, дізнаюсь знову. Близько 4 ранку спрацювала сигналізація в магазині «Саммаркет» по вулиці Героїв Крут, 60/4. На місце події виїхав наряд управління поліції охорони. Наряд виявив розбиту відкриту. Коли потрапили всередину з представниками магазину, в приміщенні виявили слід від вибуху. Зразу зазначу, що ніхто не постраждав, пожежі не було. На місці події зараз працює керівництво головного управління, виїхало керівництво Сумського відділу поліції, слідчо-оперативна група. В таких випадках завжди виїздить і працює, і зараз там знаходиться кінологічна служба, вибухотехнічна служба. По даному факту вже розпочате кримінальне провадження за двома статтями. Це стаття 194 Кримінального кодексу України, це умисне знищення або пошкодження майна, стаття 263 Кримінального кодексу України, це незаконне поводження зі зброєю, боєприпасами, вибуховими речовинами. Наразі триває огляд місця події. Маргарита Сахно, Сергій Мілецький, на часі. Новини.